Телеканал КРТ представляє. Є новина, що 20-річна студентка розповіла про старт розслідування відносно вчителя, котрий частенько відпускав непристойні жарти щодо неї. Дівчина поскаржилася на нього після того, як 50-річний чоловік заявив, що думає про неї при перегляді дорослого кіно. Автор поста під ніком, вона себе назвала «Cupcake from Hell», тобто, не знаю, чашечка-пірожок з аду, каже, що після цих жартів вона деякий час почувала себе дуже пригніченою і зрозуміла, що то був sexual harassment, непристойне приставання, де написала заяву на свого вчителя, їй 20 років, не 14, і розпочалось переслідування. То от що робити? От скажіть, як науковець, як юрист, як нам фліртувати до жінок? Чи можна якісь жарти зробити, чи там за плечі притиснути і не боятись того, що нас посадять в тюрму та зроблять хімічну кастрацію? Ну, хімічну кастрацію вам не зроблять, але, ви знаєте, кожен живе в міру своєї розпусти, чи як? І треба розуміти, що навколо люди інші, вони можуть так не жити. І когось це може образити. І тому краще зробити крок назад, чим три кроки вперед. І те, що вона написала заяву, я її розумію, мене б теж це образило. Образила. Бо є певні межі, культури, межі, виховання, в якій сім'ї росте. Але іноді людина живе в своєму середовищі вузькому. Я думаю, що це її таке особисте, індивідуальне середовище, що весь світ так має жити, або живе, або розуміти такі жарти. І мене іноді жарти ображають. Ображаю. Коли вони мої межі перетинають особисті. А потім жінки в соцмережах пишуть, все, більше нема чоловіків отихось справжніх, брутальних, з бородою, як у Тарика Незалежко, які можуть підійти, сказати там, ей, дітка, ось і кажуть, чи всі якісь такі хлюпики стали чекати першого шагу, то вибачте, я не хочу отримати заяву, якщо до сподобавшоїся моєї дівчини я їй розповім якийсь анекдотець. Що про це каже ось Національна академія наук? Це не є предметом дослідження Національної академії наук, але життя говорить, що люди знаходять собі подібних, так? І треба відчувати, якщо навіть хтось звик так жартувати, пошло, чи ще якось, якимось чином, то, мабуть, треба відчувати, чи всім це гаразд при цих жартах. Тобто зараз жінка повинна перша дати якийсь сигнал, що, мов, ну, зі мною можна так жартувати. Чи тобі можна, а цьому 50-річному ні? Ймовірно, вона має дати, бо ймовірно, треба почекати від неї сигнал. Сигнал від жінки. Так краще. Ну, добре, така новина. У Москві 29-річний чоловік отримав удар ножем після того, як заступився за дівчину. Про це повідомляє телеканал РТВ. Він зараз в реанімації. У лютому в Челябинську 17-річного підлітка вбили в бійці через дівчину за те, що він вступився. Двоє молодих людей спробували за нею вступитися. До неї приставала компанія п'яних чоловіків. Одного покалічили, іншого вбили. От скажіть, а тут, як ми подивимось на 21-е сторіччя? Якщо чоловік каже, добре, я їй пожартував, я її тронув за руку, мені харасменти 5 років, то я й не буду вступатися за них, вибачте. Є поліція, якщо вони такі сильні, незалежні, будь ласка, навіщо? Мене вб'ють, покалічать, мене хто лікувати потім буде? От давайте цю сторону 21-го століття і оцих сильних жінок. Ну, ви знаєте, епоха сильних жінок, на жаль, да, вона є. І відходить в небуття епоха рицарів. Але жінка, вона завжди, вона потребує цих рицарів. А чому вона? Це жінки винні, чи епоха рицарів? Я не знаю, чи це жінки. Звичайно, це ж не виросло просто так. Колись в історичні часи можна спостерігати, коли жінка насправді була принижена. Коли вона не могла отримати право на освіту. Та й чоловіки були принижені. Коли її уділом було лише домашнє господарство. Ну ми ж знаємо, що й чоловіки були принижені. Вони такі ж були кріпосні, як і жінки. І вони теж не могли отримати. Але вони трошки рівніші у цій рівності. Ну, була ж натомість і Клеопатра, і Катерина. Ну, вони не дуже принижені були. Вони імперіями цілими керували. Ну, вони займали статус. Знаєте, ми зараз це певний такий соціальний статус вже на рівні імператора. А на рівні побутовому, звичайно, жінка фізично, так природою створено, що жінка є слабша. Є сильні жінки. І, звичайно... Я повинен зробити зауваження до Національної ради. Ми не вважаємо, що жінка є слабшою, вона є рівною і навіть сильнішою.